Великий піст – це період, коли православні християни утримуються від вживання продуктів тваринного походження. Великий піст триває 40 днів, плюс страсний тиждень. Великдень в цьому році 5 травня, тобто ось з цієї неділі до 5 травня це буде період такого посту. З огляду на сьогодення я хотів би нагадати всім нам, мета посту не їжа. Тому що ми живемо в військовий час і не завжди є можливість дотримуватися тих всіх правил Великого посту. Краще займіться духовними справами, а вже споживайте, не досліджуйте те, що є. Ті люди, які знаходяться у війську, в лікарні, на харчуванні, залежать від когось, ті звільняються від посту.